2 березня все Тагірське. Тому що чоловічі в нас так. Бачите, 6 ранку. Не змогли. Але чого я тут? Тому що колись я був на 6-му пості. Щось у 7-й комнаті. Ну, то есть в хаті чи в камері. А напроти мене був такий собі валуй. Це був Якоб'янко. Гірки Слам'янська. Приховували це, понятно, що спеціально шанувальники Путіна. Але в військовому санаторії, а десь на території цього вузу. Такі діла. Бачите, 6 ранку. Чудовий звон, да? Чудовий сход сонця. І я тут. З вами. Зараз поїду в Костянтинівку. Там мене буде звучати Березін, пан Березін Володимир. Потім ми поїдемо відкривати музей, в'язницю в Дружковці. Дякую за увагу вам. Підписуйтесь на мій відеоблог. Але ще одна загадка, загадкове явище, то що десь тут у Святогірську переховували обміняних в квітні місяці минулого року. Наш обмін був офіційний, нас зустрічали аеропортом, а це був неофіційний обмін, і той обмін так таємничений, не жодний журналіст навіть не знає, де були люди. І от по одній версії вони якраз були у Святогірську, десь там, наприклад, на військовому санаторії утримувалися з тих людей. І думаю, що ця таємниченість не дарма, бо в той обмін квітневий був до цього року, був поміняний такий собі АІД, це Куліковський Денис Павлович. І тому заборонено спілкуватися з тими людьми, хто був поміняний разом з ним. А з ним зараз ведуться слідчі в таємничні дії. СБУ забороняє надавати хоч жодну інформацію про те, що він, де і як. Так що такі пекельні діла тут на святій землі. Дякую за увагу. Сьогодні 2 березня 2021 року. Я приїхав в Святогірськ. На місці святе. Что там годинник? Ну, зато он везде хорошо улыбается. Там сходы, там печеры. Хотів вам прочитати вірша, колись я читав в Феофані. Яка нестерпна рідна чужина, це й пограю, храм зазнали скверни, ти повернувся, але край не верне, йому затрумну пітьма кам'яна. Я хочу погодитися і піти, тому що сліпу сльозу образа, радійте, лицеміри богомази, що рідний край, то царство німати. Та сам я єсм, є грудним і біль, і є сльоза, що наскрізь пропікає камінний мур. Де квітка проростає, та скільки барв, та скільки божевіль, порушилась душа моя отут, мої груди, не стало половини, бо ще зничар рідної батьківщини, і хоре серце, чорне смокче спрут. Це Василь Стус, а чому я тут читаю? Ви бачите, тут є храм, і тут все написано на російській мові. Це московський патріархат на цій святій землі, яка належить, ну, належить українському духу, бо я зараз живу в печері, там нам подобався схрон. Колись так Феодосій Печерський побудував свою першу келью. Так і тут монахи
якийсь монах оселився тут на цьому місті святому. Але ж потім його в це місце, бачите, які тут величезні споруди експлуатували, і довели його до тої краси, міці, яка зараз тут перед вами. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Підписуйтесь на мій відеоблог. Знімаю 2 березня 2021 року. Бачите, русський стін, русський смір, русські скрепи. Так вони сюди прийшли. Саме тут було вивезено 6 тисяч одиниць оружия з Майдану і спрятано у цьому шпиталі, в госпіталі, який потім використовують при захваті Гіркіним Слав'янська. І бачите, тут поряд знаходиться русські святиня, тому що русський мир, що фінансувався через московський патріархат, через воскармління так зване. Ну, саме тут, що перебували наші помінені у квітні 2016 року з Донбасу, з ДНР до ДНР. Отак сюди прийшов скрепний мір Гіркін, звідси вивіз 6 тисяч оружия і захопив Слав'янськ. З Майдану. Бачите, який, вроді би, красивий храм. А це нічого не має спільного з українською культурою. Це архангельський стіль, русський мір. Дякую за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, Галазюк Олег Дмитрович. Нарешті я знайшов той госпіталь чи центр обласний. Центр ветеранів, тобто війни. Да, от обласний центр. Обласний воєнний госпіталь. І поряд знаходиться, він був, будувався у той момент, в 13-14 роках. Можна було сховати тут стрілкову зброю з Майдану на 6 тисяч. І бачите, новобудову храму. Бачите, якраз в русському стілі. Я коли писав матеріал для Радіо Свободи, то писав, що Олександра Невського рощі привезли якраз у Крим руку відсічену. Та рука захопила Крим. От бачите, це русський стіль. Нічого спільного немає з українським барокко, з українською культурою. Це русський мір, форпост русского міра нашої держави. Тут і було сховано це стрілкова зброя. І все-таки захоплювали Слав'янськ. Гіркін не хотів Слав'янськ захоплювати, тому що далеко до кордону з Росії. Але умовою, що тут все вже підготовлено для захоплення Слав'янська. І він прийшов і захопив. Дякую вам. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий. Підписуйтесь на мій відеоблог. Бачите, це Слов'янськ. Саме з цього міста почалась окупація Донбасу. Сюди прийшов Гіркін своїми, мабуть, жовтими стрічками. Роздав міліції. Міліція перша. Вона під козирьок і здала це місто. Тут була штепа. Ця штепа ще заплатила 6 тисяч євро за те, що вона постраждала незаконного арешту. Але жодна людина тут, в Слов'янську, так і не зрозуміло, як же так трапилося, що раптом сюди прийшли ці посіпаки Путіна. Я вже вам показував, що Гіркін вибрав Слав'янськ саме тому, що вже було все підготовлено українською стороною, що в Слав'яно-Гірську було вивезено 6 тисяч зброї, одиниці сховано в центральному обласному госпіталі, а поряд знаходилися саме такі споруди а-ля «Русський мір». Це, бачите, собор, як і у Донецьку, вони тут його копіюють, тільки менші копії. Це чужда архітектура український барокко. Ну, саме той хлопчик. Бачите, на шуглі, блядь, порваний прапор. Тризі душі ще денерівські. Ну, от я символізую відношення цієї влади до українського народу. Навіть цих опозиційного платформи «За життя», які тут взяли гору на виборах.
Саме тут мені сестра сказала, що я повинен грити окопи, що не треба мене вбивати в 14-му році. Пам'ятаєте? Сестра з Ростова-на-Дону, двоюрідна Ольга Галазюк. То я ж хочу вам сказати, що я живий і не збираюся рити ніякі окопи. Це вона буде скоро рити окопи в своїй Росії. Так би Росія буде стерта на попіл, а Путін буде на палі. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тямущий, Галазюк Олег Дмитрович.